Комбайн X9 створено для того, щоб зменшити витрати на обслуговування та зекономити ваш час. У комбайні немає точок, які потрібно щоденно змащувати, а кількість пасів зменшено. У конструкції є лише одна ланцюгова передача, а також 20 пасових передач незмінної швидкості та 3 змінні. Масивний зерновий бункер допомагає збільшити період збирання між вивантаженнями, що дає вам змогу оптимізувати логістику збирання врожаю. Зупинку для заправки можна порівняти з зупинкою на підстопі під час змагань «Формула-1». Вам знадобиться лише 2,5 хвилини, щоб заправити пального на наступні 14 годин безперервної роботи. Процес очищення зернового бункера став ще простішим. Тепер відкрити люки поперечних шнеків у зерновому бункері або люки для очищення від зерен поперечних шнеків у нижній частині машини можна за кілька хвилин. Ця можливість високо оцінена виробниками насіння. Після завершення збирання врожаю ви зможете швидко дістатися наступного місця роботи завдяки повністю автоматизованій трансмісії ProDrive XL.